Привіт, мої маленькі одесити. Я звертаюся в першу чергу до вас, адже я дитячий письменник Сашко Дарманський. Я люблю писати веселі і цікаві історії саме для вас. І серед них є багато зимових і навіть деякі різдвяні казкові історії. В дитинстві я дуже любив читати і завжди чекав на Новий рік, що мені подарують якусь гарну-пригарну книжку. Тож, сподіваюся, і ви любите читати. Сподіваюся, що ваші бажання здійсняться, ви отримуєте цікавущі подарунки, гарні історії. І взагалі, що ці свята, найчарівніші свята в році, минуть для вас казково, і ви будете щасливі, здорові і дуже розумні та слухняні. А дорослим хочу побажати, щоб вони навчилися бачити дива довкола нас, адже вони існують, треба їх помічати, треба тішитись ними і продовжувати робити свої улюблені справи з Новим роком, з Різдвом.